Уже 2 місяці у Прилуках, як і в усій Україні, діють графіки аварійних та погодинних відключень. Це зумовлено постійними ворожими обстрілами енергосистеми. Така ситуація викликає ряд незручностей. Серед них і негативний вплив на роботу водопостачання. Періодично у тих чи інших багатоповерхівках у кранах відсутня вода. В залежності від часу вимкнення світла, водопостачання може бути відсутнє 3 години або довше. Та найбільше мешканців Прилук дивує ситуація, коли в будинку є світло, а води немає. Або навпаки, світла немає, а склянку води можна набрати. Зокрема, таке питання турбує мешканців мікрорайону Рокитний. За роз'ясненнями, телеканал «Прилуки» звернувся до директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрія Гавриша. В мікрорайоні Рокитне знаходиться свердловина номер 5, яка надає послуги з холодного водопостачання в цей мікрорайон. Вона знаходиться за адресою вулиця Рокитна, 37. На даний час в цьому районі дійсно є така проблема, що відключається електроенергія, у мешканців є вода, потім пропадає електроенергія, тобто, вірніше, з'являється електроенергія, а у людей пропадає вода. Виникає це тому, що свердловина, яка знаходиться на Рокитній 37, за адресою Рокитна 37, вона живиться від трансформаторної підстанції за номером 29, яка відключається по графіку погодинних відключень по черзі номер 2. А населення, яке проживає в цьому мікрорайоні, воно відключається по іншій черзі. Відповідно, населення потерпає від відсутності то води, то електроенергії. Це перешкоджає виконанню деяких господарських робіт. До прикладу, скористатися пральною машинкою практично неможливо. Розуміючи це, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» шукає шляхи врегулювання даної ситуації. Це питання воно піднімалося неодноразово. Ми цим зверталися на всіх нарадах, які проводилися з обласним житлово-комунальним, з керівництвом житлово-комунального господарства області. Це озвучилося і заступником губернатора, він теж цю проблему знає. Також було направлено офіційний лист до обласної адміністрації та департаменту комунальних послуг із проханням по можливості об'єднати черги графіків відключень вказаної свердловини та споживачів. За попередньою інформацією, дане прохання буде задоволене вже з липня цього року. Щодо використання альтернативних джерел живлення, то Андрій Гавриш говорить, на сьогодні готується до осінньо-зимового періоду, тому намагається створити резерв паливно-мастильних матеріалів. Ми ще зготовимо запаси і підготовимо всі генератори для того, щоб працювати в опалюваний сезон. Тому що спереду зима і невідомо, яка буде температура. Я думаю, що там будуть потрібні генератори, а навіть не так генератори, як паливо-мастильні матеріали, тому що зараз їх треба акумулювати і накопичувати.